Дорогі сміляни, 14 жовтня ми відзначаємо одразу три величних свята. День козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Адже чимало жінок нині пліч-опліч із чоловіками служать на передовій. В Україні завжди шанували тих, хто мужньо і героїчно боронив рідну землю. У важкий для країни час українці вкотре довели, що в їхніх жилах тече кров вільних і мужніх козаків. Багато хто, на жаль, віддав за нашу свободу власне життя. Наразі українська армія активно модернізується та відновлює українські військові традиції. Та нині День захисників і захисниць України. Свято не лише військових, це свято усіх свідомих громадян, котрі вболівають за долю нашої країни, котрі своєю працею, професійною діяльністю, волонтерською роботою забезпечують Україні захист. Прийміть найщиріші привітання з нагоди потрійного свята. У цей день хочеться побажати усім воїнам-захисникам міцного здоров'я, сили духу і мужності, щоб вистояти до кінця. А Україні – перемоги та мирного неба. Нехай Покрова Пресвятої Богородиці береже мир та спокій у нашій державі.